Синус-Хот – сила природи для вільного дихання носом. В Брянській області губернатор заявив, що, цитую, в Брянске проходят некие профилактические мероприятия по предупреждению террористических действий. Подробности он не привел, губернатор. Местные паблики пишут, что в городе перекрыты несколько улиц. Це ми говоримо про Брянськ. Також в нас є вже звернення від губернатора Белгорода. Він теж каже, що там щось неспокійно. Давайте ми послухаємо. Друзья, неспокойная ночь выдалась сегодня для всех нас. Массированная атака беспилотными летательными аппаратами. Сообщения об этом давали. До сих пор не снята еще ракетная опасность. Ночью отлично отработали наши силы противовоздушной обороны. С утра идет обстрел населенного пункта Теткино, Лужковского района. Была попытка прорваться диверсионной разведывательной группы, стрелковый бой был, но никакого прорыва не было. Поэтому хочу поблагодарить Погрануправление Федеральной службы безопасности Министерства обороны Российской Федерации за защиту наших территорий, нашего спокойствия. Ну, справді, ніякого прориву не було, бо, напевно, відбили всі атаки стрільбою з крейсера «Москва». От так вони завжди. В них нічого не топиться, в них нічого не проходить. І це ще не все. Крім Курська, Білгорода, також відомо про попередження в Таганрозі. Нагадаю вам, що там вже були певні інциденти. Зараз про них проговоримо. Глава Таганрога заявил об атаке украинских дронов на город. Призвал жителей укрыться в безопасном месте. Нагадаю вам, що буквально кілька днів тому була атака на Таганрозький авіаційно-науково-технічний комплекс імені Берієва. І що там на цьому комплексі авіазаводі робиться? Там ремонтуються радіолокаційні літаки А-50. От, власне, нагадаю вам, що з початку року було ліквідовано 2 одиниці А-50. Наддорогі повітряні об'єкти коштують по 350 мільйонів доларів, від 350 мільйонів доларів. Це було 2 знищено, ну і 3 уражений. За неофіційною інформацією її надавав і, нагадаю вам, відомий волонтер Сергій Притула і також військовий експерт Коваленко про те, що начебто таке в Таганрозі було влучання і пошкоджений А-50. Ну і Осієнт-аналітики демонстрували супутникові знімки, що начебто як мінімум А-50 з цього литовища зник. Ну, будемо знову ж таки стежити і чекати на офіційну інформацію, але сам факт того, що знову в Таганрозі неспокійно, просять ховатися в укриття, бо летять безпілотники. Бачимо, є заходи добровольчих формувань, РДК, Легіон Свободна Росія, ну і також Сибірський легіон. Вони всі працюють на північних кордонах з Україною. Нагадаю вам, що представник Головного управління розвідки Юсов повідомив наступне, що, мовляв, це все є громадяни Росії і вони працюють для визволення Росії. І ще є цікава інформація, тому що останні дні також неспокійно в районі Санкт-Петербурга. Нагадаю вам, що Горєлово, біля аеродрому в Санкт-Петербурзі, воно гарно горіло на днях. Ну а тепер повідомляють наступне, що в рідному місті диктатора Владимира Путіна палає південна теплоелектростанція. От зараз продемонструємо кадри, як це виглядає. Ось палає дуже і дуже потужно. Також повідомляється, що не повідомляє влада, що їм невідомо наразі характер загоряння. Це точно не безпілотники. Ну, але вдруге за 3 дні, коли щось гарно палає в місті Путіна, чому б ні? Ну і це можна підсумувати тим, ви ж прекрасно розумієте, та, що не може Російська Федерація захистити свої критичні об'єкти в себе ж на території, тому що всю зброю, все вони кинули в Україну. Планували легкою такою ходьбою на фронт зайти, все взяти, а бачимо, не тут то було. Більше того, я вам нагадаю, що з початку цього року, в січні, в лютому, активно нищилась інфраструктура. А січень місяць – це був місяць, коли нафтопереробна промисловість Росії дуже і дуже потужно страждала. Влучання були, і згадайте, Туапсе, Ярославське НПЗ, в районі того ж таки Санкт-Петербурга, Усть-Луга, там газові є розв'язки Росії і комплекси. І загалом було дуже спекотно. В лютому місяці
величезна кількість падало сушок від Російської Федерації, які вони використовували на фронті. Ну от нагадаю вам, що в Білгороді за неофіційною інформацією, але є кадри, що, мовляв, є влучання в їхній Су-27. От прекрасні кадри. Що можна сказати про Су-27? Що це відносно нове літальне тіло Російської Федерації. В 90-х роках активно почали застосовувати, на озброєння взяли. Відповідно, багато хто порівнює Су-27 з Міг-29 і каже, що характеристики куди краще в Су-27.